Привіт! Я проходила навчання у школі Зорія Файна і хочу залишити про це відео. Моє навчання проходило онлайн, що для мене було дуже зручно, тому що не потрібно було добиратися до місця навчання. Мені сподобалось моє навчання, оскільки Зорій подавав структуровану інформацію. Після цього курсу я знаю, що таке експозиція, які її параметри, які способи заміру експозиції, навіть який об'єктив мені потрібно вибрати, з якої фокусної відстані для того, щоб зробити той кадр чи інший. І взагалі, що таке баланс білого. Всім початківцям, які хочуть спробувати себе у сфері фотографії і не знають, що їм робити, за що братися, я рекомендую школу Зорія Файна.